Запашний шовдар, пікниця, писанки та обов'язково паска. На Закарпатті віками склалася власна традиція наповнення великоднього кошика своєрідними продуктами, притаманними тільки нашому регіону. Справжній закарпатський порядний газда ділиться, що зазвичай ставить у власний кошик для освячення на Великдень. Обов'язково це шовдар. Шовдар – це основа, мені кажеться, от іменно цього праздника. Потім мусить бути там масло, мусить бути яйце варене, тобто писанка по-нашому. Бажано, щоб цю писанку зробили діти, і бажано, які твої діти. Потім мусить бути там творог, мусить бути сама паска, відповідно. І оцей набор обов'язково можна до нього додати, але забирати з нього вже ні. Тобто менше від цього набору не може бути. До кошика пан Віктор ставить майже всі продукти власного виробництва. У порядного газди можна придбати чи не весь перелік м'ясних виробів, сирні продукти, вино та багато іншого. Пікниця, купати, гурка, шойд. Шовдар. Оці 5 позицій, і вже кожен вибирає собі, що він ставить у кошик, що не ставить. От шовдар у нас треба записуватися сьогодні в черку. Ми доробляємо його, але вже в нас шовдара не було 5 днів назад. Ресторатор каже, за якість кожного продукту готовий відповідати особисто. У нас є один шеф-повар, який однозначно приймає участь у технології приготування, у смаковій. Тобто у нас як виходить? Ми спочатку проробляємо, і потім ставимо це, прописуємо, і ген теж вже відповідно робить по технології. Тобто він не може ні шаг вліво, шаг вправо. Є определені дні, коли ми можемо в місті з Гентешем, шеф-поваром, мною, ми беремо і проробляємо це діло. І після того, як ми затвердили смак, робимо технологічну карту і погнали. Пан Віктор каже, всі продукти виготовляють з великою любов'ю та справжньою закарпатською душею. І додає, команда працівників порядного газди намагається робити все можливе, аби як жителі нашого краю, так і туристи, потрапивши до ресторану, могли відчути весь колорит Закарпаття. А страви, які подають до столу, змусили їх повернутися сюди знову.